8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений цієї ночі на Донбасі. Це ранкові зведення штабу об'єднаних сил. Попередньої доби на передовій зафіксовано 11 ворожих атак. Бойовики застосовували великокаліберні міномети, протитанкові ракетні комплекси. Найгарячіше було біля Миколаївки та Пісків. Наші захисники контролюють ситуацію на лінії розмежування. За даними розвідки, двох окупантів знищено, одного поранено. Місце перебування 8 захоплених українських військових з'ясовує офіс українського омбудсмена. Про це Людмила Денісова повідомила на сторінці у Фейсбуці. Написала, що тримає питання на особистому контролі. Поліція зареєструвала справу за статтею викрадення людей. Тим часом деякі ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють армійцям, ватажки донецьких бойовиків закидають підготовку терактів. Нагадаю, 8 бійців ЗСУ у середу відхилилися від маршруту і потрапили на окуповану територію, де їх захопили російські найманці. Американський сенат пропонує збільшити безпекову допомогу Україні до 300 мільйонів доларів. Таку суму в оборонному бюджеті на наступний рік затвердив парламентський комітет із питань Збройних сил. Про це повідомляє посольство України у США. Із загальної суми 100 мільярдів доларів підуть на суто летальні види озброєнь. Окрім того, американці планують надати українському війську засоби берегової охорони та протикорабельні ракети. Закон про оборонний бюджет США набуде чинності після того, як його підтримують Сенат, Палата представників і підпише президент. Рада Європи розгляне новий мовний закон України на відповідність до норм міжнародного права. Лист у Венеційську комісію направив голова моніторингового комітету ПАРЄ Роджер Гейл. Цей комітет відстежує дотримання країнами-членами Ради Європи їхніх зобов'язань у сфері демократії, верховенства права та закону і захисту прав людини. Висновки експерти можуть схвалити під час жовтневої чи грудневої пленарних сесій. На Львівщині ліфт розчавив двох чоловіків. Трагедія сталася на приватному підприємстві, де обоє працювали вантажниками. Як сталося, що підйомник обвалився на людей, дізнавалася Христина Гашенко. Село Бучали, за високим парканом, будівля приватного підприємства. Саме там загинули двоє працівників. У складському двоповерховому приміщенні внаслідок падіння вантажного ліфту загинуло двоє чоловіків 1996 та 1987 років народження. Місцеві рятувальники підняли вантажний ліфт і витягнули тіла двох загиблих. Попри трагедію, на території складу техніка працює. На підприємстві налаштовані агресивно. Говорити про те, що сталося тут, відмовляються. Я нічого не можу говорити, бо я не був там. Тим часом біля складу в чергу вишикувалися з десяток вантажівок. Ворота на підприємстві закриті на замок. На територію нікого не пускають. Вантажівки, які привозять та забирають будматеріали, стоять від самого ранку. Водії ваговозів про трагедію на складі чули. Втім, як саме загинули чоловіки, не знають. Хто з нами що буде говорити? Нас там не пускають. Телефоном представник керівництва фірми повідомив небагато. Загиблі чоловіки – жителі сусіднього району. В компанії працювали вантажниками понад рік. Вони працювали у нас, але зараз я більше якоїсь там додаткової інформації вам надати не можу. У поліції також поки що не розголошують версії, чому саме ліфт упав на людей. Місце трагедії нині під пильним наглядом. Було прийнято рішення про виставлення охорони, збереження речових доказів, тобто для до моменту, поки не завершиться експертизи, всі необхідні експертизи. Було виставлено охорону для того, щоб десь не могли вплинути з інших сторін. У поліції за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт відкрили кримінальне провадження. Якщо винних знайдуть, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Але й українських діаспор створюють у столиці українці з усього світу. У Русанівському парку понад сотню молодих дерев висадили представники 12 країн. Як усе відбувалося, бачила Іванна Іліна. Віта живе у Туреччині вже понад 25 років. Каже, попри те, що нині її життя повністю пов'язане з цією країною, сумує за батьківщиною. Тому і вирішила залишити тут частинку себе. В Туреччині дуже багато дерев. Ми подивилися, яке дерево приживеться в Україні. Тому що якщо посадити те ж саме олівкове дерево, воно в Києві не зможе жити, тому що воно холод не переносить. Тому ми вибрали дуб, те, що вже точно воно буде жити тут і буде від української громади
Туреччини. Садити дерево на алеї діаспор українка приїхала разом із чоловіком. Я дуже люблю цю країну, бо між Україною і Туреччиною насправді багато спільного. Тому я вирішив підтримати свою дружину та посадити тут дерево разом. Хочу, щоб у цій країні щось нагадувало і про мене. Дуби, сосни, тополі, горіхи та бук. Для висадження кожна діаспора обирала своє дерево. Ми будемо саджати калину. Це так вирішила діаспора. Тобто ми збирали голоси і проголосували всі за калину. Так? Так, більшість голосів за калину. Це як особлює Україну. Ми сумуємо за Україну кожного дня. Участь в алеї бере понад сотня держав по дереву від країни. Саджатимуть алею кількома етапами, адже зібрати всіх одразу, кажуть ініціатори, неможливо. Ми плануємо на кожен сезон, тобто два рази на рік можна висаджувати, це весна і осінь. Ми плануємо до 20 дерев кожного разу висаджувати. От таким чином, я думаю, 2-3, можливо, 4 роки і вже повністю сформується алея. Вони пишуть, приїздитимуть сюди, бачитимуть свої дерева. І таким чином є надія, що ми створимо все ж таки майбутнім культурний центр. Біля кожного саджанця залишають пам'ятний напис. Так, за словами організаторів, ця алея символізуватиме зв'язок з українцями в усьому світі. Іванна Ілліна, Василь Миновщиков, новини, телеканал Інтер. Під час повені у польському селищі Вадовіце-Дольне селяни рятували найцінніше – мешканців притулку для тварин. Через зливи під водою опинилися десятки будинків і звіринець Петра Гайдека. У Фейсбуці він написав, що для порятунку чотирилапих потрібні човни. Місцеві жителі миттєво відгукнулися і спільними зусиллями витягли всіх мешканців прихистку – 55 псів та одного кота. Селяни скаржаться, мовляв, офіційні служби не квапляться їм допомагати. Рятувальники вже мали би бути тут, вони знають, що в нас коїться. Ми викликали їх ще опівночі. Якби вони прибули відразу і засипали все піском, такої великої води тут не було б. А ще ми хотіли врятувати деревину, яку заготували для нового будинку. Але тепер вона вже теж під водою. У Японії за допомогою сучасних технологій боротимуться з домаганнями до жінок у транспорті. Як смартфон може врятувати під час нападу, знає Оксана Гашева. Поїздка громадським транспортом у годину пік для японок – справжнє випробування. Уже не перший рік країна бореться зі збочинцями, які, користуючись тиснявою, торкаються незнайомих дівчат. Найчастіше від домагань страждають школярки. У переповненому вагоні мені просто немає куди подітись від людей. Це страшно, особливо вночі. На станціях метро чергують правоохоронці. Якщо порушника спіймають, він проведе за ґратами до 7 років. Однак попросити поліцейських про допомогу або закричати дівчата часто не наважуються. Я не зможу закричати, якщо хтось до мене чіплятиметься. Адже якщо я це зроблю, збочинець може зажадати помститися. Мені ніяк його не зупинити. Тож боротися з домаганнями вирішили без слів, за допомогою цифрових технологій. Поліцейський департамент Токіо запустив мобільний додаток з назвою «Цифрополіція». Якщо до дівчини чіпляються, вона може одним кліком активувати спеціальну програму, яка одразу ж запустить гучну сирену і вигук «Зупинись». На червоному екрані з'явиться напис «Поруч збочинець, будь ласка, допоможіть». Тож наляканим жертвам не доведеться кричати. Вони зможуть просто показати іншим екран смартфону. Думаю, цей додаток справді допоможе. Страх багатьох паралізує, їм відбирає мову. А тепер достатньо просто мовчки натиснути кнопку. Програму вже завантажили понад 250 тисяч людей. Щомісяця це число зростає ще на 10 тисяч. Для соціального, а не розважального додатка це доволі непоганий результат. Окрім допомоги жертвам домагань, безплатна програма має інші функції. Завдяки їй діти також зможуть одним кліком повідомити батьків та поліцію про крадіжку чи напад злодія. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. У Букінгемському палаці відбулася найбільша за останні 65 років виставка робіт «Да Вінчі». Публіці представили підготовчі ескізи до найвідоміших робіт художника, а також відбиток його пальця. Найціннішими перлинами колекції стали два автопортрети «Да Вінчі» та замальовки до картин «Таємна вечеря» і «Спаситель світу». Також відвідувачі виставки побачили записи анатомічних досліджень митця. У зоопарку Ліми відзначили Всесвітній день черепахи. З цієї нагоди 4 десятки рептилій пригостили святковим частуванням – квітковим салатом. Особливо до смаку ласощі припали гордості місцевого звіринця – 150-річній галапагоській черепасі Сансону. За словами працівників закладу, така символічна акція – можливість нагадати людям про вразливість цих тварин та їхню важливу роль в екосистемі планети.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.